Лесі Українка. Три метелики. Підготував перший І клас. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду. Перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що не загляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли до своєї хатки. Аж там біда! Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно, на силу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. «Любий тюльпанчику, просимо тебе відчинити свій келих та сховати нас від дощу». Тюльпан подивився на них і промовив: «Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі». Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: «Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на вулиці будемо мокнути». Метелики сумні полетіли до білої лілії. Попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погодилася прийняти тільки білого. Тоді він промовив: «Сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з своїми братиками десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо». А що було далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте казку «Леся Українка. Три метелики».